В цьому завданні нам необхідно розв'язати задачу за допомогою системи рівнянь. Умова задачі. Цифра у розряді десятків даного трицифрового числа дорівнює нулю, а подвоєна кількість сотень на 2 менше від кількості одиниць. Число, записане тими самими цифрами у зворотному порядку, на 495 більше за дане. Треба знайти це число. Коротко запишемо умову. Нам дано деяке трицифрове число. Запишемо його як А0С. В умові нам дано, що число десятків дорівнює нулю. Ця риска означає, що даний вираз є не дією множення, а є трицифровим числом, де А – це число цифра сотень, 0 – це число десятків, це число одиниць. Також нам дано, що подвоєна кількість сотень на 2 менше від кількості одиниць. Тобто 2а менше за 2 від c. Тобто 2а плюс 2 дорівнює c. І це в нас буде перше рівняння. Далі нам дано, що число, записане тими самими цифрами у зворотному порядку, на 495 більше за дане. Записати це число в зворотному порядку, тобто записати як c0a, відняти дане число, дорівнює числу 495. І це у нас друге рівняння даної системи. Об'єднаємо. Ці два числа можна розписати в вигляді розрядних доданків. Перше рівняння 2 плюс 2 дорівнює c. Розпишемо в вигляді розрядних доданків. Це число сотень, значить 100 – це. Число десятків в нас 0, десятків в нас немає. Додати А. Відняти. Тут число сотень – це число А. Тобто відняти 100 – А. Десятки – 0. І відняти – це. І це дорівнює числу 495. Розв'яжемо дану систему. Спочатку заведемо подібні доданки. Запишемо 2а плюс 2 дорівнює c. 100c відняти c, 99c відняти 99a. Дорівнює 495. Система. Тут ми можемо винести за дужки 99 в лівій частині даного рівняння. В дужках у нас c мінус a дорівнює 495. І друге рівняння 2a плюс 2 дорівнює c. Система. Ліву та праву частину першого рівняння нашої системи можна поділити на 99. Адже 495 поділити на 99 – це 6. 5. Тож, c мінус a дорівнює 495 поділено на 99 – 5. Друге рівняння 2а плюс 2 дорівнює c. Система. Тепер замість змінної c в перше рівняння підставлю 2а плюс 2. Адже в другому рівнянні у нас 2а плюс 2 дорівнює c. І якщо я підставлю замість c в перше рівняння 2а плюс 2, знайду значення a. Тож підставляю 2а плюс 2 відняти a дорівнює 5. 2 плюс 2 дорівнює c. Розв'яжемо перше рівняння. 2 мінус a – це у нас a. Двійки переносимо в праву частину зі знаком мінус. 5 мінус 2 – 3. Отже, a дорівнює числу 3. Тепер з другого рівняння знайдемо значення змінної c, підставивши в ліву частину значення змінної a. Ми знайшли, що a в нас – це число 3. 3 помножити на 2 – 6. Додати 2 – 8. Це дорівнює числу 8. Таким чином, ми розв'язали нашу систему, отримали в розв'язках а дорівнює 3, це дорівнює 8. Тепер повернемося до нашого числа. У нас трицифрове число. Число сотенних в нього – це а, число одиниць – це. Ми знайшли, що а дорівнює 3, це дорівнює 8. Отже, запишемо наше число. 3 – число сотень, 0 – число десятків, 8 – число одиниць. Таким чином, число 308 є шуканим. Завдання вирішено.